Ми прийняли ряд важливих рішень, в тому числі сформували резервний фонд 100 мільйонів гривень. Ми збільшили видатки на тероборону, ми формуємо запаси продуктів харчування, медикаментів для того, щоб спокійно прожити цей період. Перемога буде за нами. Сьогодні в міській раді було прийнято рішення про фактично припинення на час військового стану діяльності фракції. У нас є одна фракція, фракція громади міста Житомира. Ми маємо об'єднатися навколо захисту нашої країни. І, шановні громадяни, шановні мешканці нашої територіальної громади і всієї України, я закликаю вас всіх до об'єднання. У нас сьогодні один спільний ворог. І прошу, ще раз прошу, допомагаємо один одному. Сьогодні ми звернулися до житомирян не вести дітей в школи, садочки. По можливості працівники в садочках будуть. Якщо в кого є необхідність, все ж віддати дитину, бо ситуація може бути різна. У нас є правоохоронці, в нас є МНС, є працівники міської ради, які обслуговують об'єкти критичної інфраструктури. До завтра, сьогодні ми доведемо садочки, які будуть чергувати в режимі завтрашнього дня по районам міста,